Можливо, десь не тяжких поранених треба б довести, їх треба б довести більше, щоб була змога 3-4-5 людей забрати, тому що в бойових умовах люди і в багажнику будуть їхати. Ідея створення санітарного авто виникла після того, як зателефонували з передової. Просили про допомогу у транспортуванні поранених, каже координатор благодійного фонду «Шанс на життя» Дмитро Гуцалюк. Повернувшись з поїздки з-під кордону з Росією в Сумській області, їздив до прикордонників, поступив мені виклик з проханням допомогти евакуювати поранених 14 чоловік з Донбасу. Я попросив дати мені хоча б один день, щоб я відпочив, але в той момент, коли я відпочивав, тих хлопців, позицію тих хлопців розстріляли і, на жаль, спасати вже було нікого. Директор благодійного фонду «Шанс на життя» Максим Блашкун розповідає, на переобладнання віддав власне авто, але воно потребувало капітального ремонту. Треба відновлювати максимально. І за це велика дяка тим, хто дав необхідні деталі для цього. Як бачите, машина закінчує якби приготування дуже серйозне, про що говорив Дмитро, і будемо готуватись до цього виїзду, бо це наше життя, ця машина. Авто, яке переробляють волонтери, обладнане лебідкою і спеціальним багажником, каже автомеханік Єгор. Машина 2,9 турбодизель 2002 року. Зробили по ній головку, речаги, салінблоки, колодки поміняли, масла, фільтра. Зробили освітлення додаткове, додали лебідку, додатковий багажник на кришу. Приблизно 150-200 кг можна буде грузити додатково. При знятті задніх автокрісел у багажник входить медичні ноші, каже Дмитро Гуцалюк. Сидіння будуть зніматися, і там виходить рівна така площадка, і ми будемо спочатку мобільні ноші заносити, а потім у нас вже є майстри, які, якщо буде потрібно, зацеплять. І тут ми бачимо, крюки є, воно перевариться і зацепиться, якщо треба буде стаціонарний, тут зробити стаціонарне місце для перевозки. Дмитро Гуцалюк каже, у майбутнє медичні чергування вирушать разом з Максимом. Ми знайшли людей, під чиє командування, скажімо так, ми поступаємо. І доробляємо машину і будемо їхати на схід на медичні чергування. За нами буде закріплений якийсь напрямок, і по тому напрямку, коли треба буде хлопців вивозити, ми бігом туди підлітаємо, забираємо пацанів і вже тоді шукаємо, куди їх оприділити, в яку лікарню, в яку медичну установу. На майбутнє, розповідає Дмитро, планують формувати кілька груп чергування. Дуже багато людей допомогли нам з ремонтом, дуже багато людей передали потрібні там нам і матеріали, і кошти передавали. І дуже багато людей хоче їхати з нами. Але так як це, скажімо так, не екскурсійна прогулянка, першу поїздку організовуємо саме ми. Це я і директор нашого благодійного фонду Максим Блашкун. За словами Дмитра Гуцалюка, на ремонт та додаткове устаткування автомобіля витратили 100 тисяч гривень. На схід команда вирішить одразу після закінчення ремонту. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.